Купляють дрова та пелети. У селищі Степногірськ Запорізької області, що в 5 кілометрах від лінії фронту, мешканці готуються до опалювального сезону. Ну, пан, як бачите, куп дров є вже і пелетів, тонна. Але це замало. В тому році було дуже зручно. Мерія дала дров, а в цьому нема. Ну, поки розмови нема. Чоловік розповідає, живе на пенсію по інвалідності. Втім, все одно готується до опалювального сезону. Зокрема, в Кошугумі замовив пелети. Я базовський 4300, а куп дров у хлопців було, поділили з того року. Ну, теж там 1200, кажись. В тому році видали куп, вже ждали. Ну, і я ще придбав куп, по-моєму, да, ще куп. Ну, взагалі, на зиму треба буде на сезон. Ну, хоча б 2-3 тони пілетів і хоча б тони, ну, куба 2 дров. Ернест Григорян розповідає, крім купівлі дров, треба ще підготувати димохід та відремонтувати вікна. Вона тут рядышком приземлився в кап. І посипало шибки. В кабінеті другий раз вже посипало, зробив. Ну, це треба буде ще раз робити. Сусіди стекла пооддавали, у них європакети. У мене ще немає європакета. Димарь треба буде ще почистити, оце на неділі до сезону підготовиться. Хлопці, попрошу, прийдуть, допоможуть. Степногірськ не газифікований, тож тепло в багатоповерхівках тут залежить від наявності електропостачання, розповідає місцевий житель Дмитро Воробйов. Каже, централізованого опалення в селищі немає з 1995 року. Коллектора є, тобто такими подобними вещами обогреваем это все. Ну, конечно, свет тоже дорогой, сильно много не натопишь. Вот еще есть вот такой, такие брелоки в кожной темноте. Попри відсутність централізованого опалення та газу, батареї в будинках Степногірська є, каже Дмитро. У кого-то нету, хто-то їх вже давно посрізав, і хто на метал дав, а хто робив із них самодільні тени, вставляють, масло заливають в розетку і як би ті великий чугунний камін. Чоловік каже, а внаслідок обстрілів у селищі часто зникає електропостачання. А через наближеність до лінії фронту швидко відремонтувати пошкодження енергетики не можуть. Тож місцеві жителі змушені шукати альтернативні способи обігріву. Підвали обладнані, да, смотрю, димоходи торчать на случай чого. Тобто і обогрів, і убежище, як би, є обладнання, все для цього зробили. Торік жителям прифронтових громад купували дрова за кошти державної субвенції, розповідає директор обласного департаменту житлово-комунального господарства та будівництва Віталій Литвиненко. Втім, цьогоріч на це держава грошей не виділила. На сьогодні вже зібрана потреба від цих громад. 18 громад надали 20 тисяч майже домогосподарств, які потребують деревини паливної. І на сьогодні проводиться безпосередня робота з міжнародними донорами. І вже видаються брикети паливні на сьогодні. Декілька громад отримали. Це Новомиколаївська, Кошугумська, Широківська, наскільки я пам'ятаю. Згідно цих потреб громад також залучаються інші донори. На сьогодні перемовини щодо 17 тисяч домогосподарств ведуться. За словами Віталія Литвиненка, першочергово надаватимуть матеріали громадам, наближеним до лінії фронту, де залишаються переважно літні люди, а також тим населеним пунктам, де велика кількість переселенців. Кирина Галунова, Максим Савчук, Геннадій Корчененко. У Суспільне новини. Запоріжжя.